Які випробування нам готує індійський штам коронавірусу, найкраще зараз розуміють науковці-епідеміологи. І один із найкращих спеціалістів зараз приєднується до нашого ефіру. Це Наталія Виноград, епідеміолог, доктор медичних наук. Пані Наталія, добрий вечір вам. Вітаю студію, пані вітаю Наталі. Наших глядачів. Дякую. Пані Наталію, отже, індійський штам уже пробрався в Україну з огляду на його агресивність і темпи поширення в інших країнах. Чи варто нам чекати літньої хвилі коронавірусу? Питання достатньо актуальне, складне і немає однозначної відповіді в розумінні початку епідемічного ускладнення на наших територіях. Давайте дивимось, Україна велика, є проблеми дуже серйозні сьогодні в Росії, і ми розуміємо, що східні території є внаслідок міграційних процесів в зоні високого ризику поширення. Друга обставина, яка теж нам може зробити достатньо швидке зміну епідемічної ситуації, це є міграційні процеси, прилітають люди, аеропорти, повертаються з рекреаційних територій, там, де вони відпочивали, де вони перебували. І дуже багато з тих держав на сьогоднішній день вже фіксують в себе захворювання. Ми маємо розуміння, що у нас збудник на території пройшов, і ми змогли ідентифікувати, тобто Україна спроможна себе захищати, бо це дуже важлива компонента. І ми розуміємо, що збудник до нас може в будь-який момент прийти, а враховуючи контагіозність, ми бачимо за даними офіційними, які вже опубліковані, які озвучені фахівцями найвищого рівня, Всесвітньої організації охорони здоров'я, якщо для того, щоб сталося інфікування людини, попередні штами беремо до уваги, необхідно було перебувати в зоні ризику зараження 15 хвилин і більше, то на сьогоднішній день, на превеликий жаль, зміни, які мутації, які призвели до того, що для того, щоб сталося зараження людини, це необхідно від 5 до 10 секунд. Кажучи нашою мовою епідеміологічною, в зоні ризику зараження будуть всі, хто буде знаходитися довкола інфікованої особи. А це перебування в транспорті, коли людина повертається, скажімо, це перебування в місцях спільного перебування аеропорти, коли неможливо на заразність починається до початку періоду дебюту хвороби, тобто початку ознак захворювання, і що надзвичайно серйозно зростає ризик зараження внаслідок появи, ми їх називаємо патологічних рефлексів, які сприяють поширенню вірусу, це саме чихання. Людини виникає запальний процес в вхідних воротах інфекції, тобто рота-носоглотка, який проявляється симптомами нежиттю, забитий ніс, чихання і дертя в горлі. Дертя в горлі, кашель. Але найбільш ефективний з усіх патологічних – це все ж таки є чихання. Пані Наталя, вибачте, що я вас перебиваю. Просто про симптоми ми не будемо витрачати час. Ми щойно розповіли про це в нашому сюжеті. У мене до вас таке питання. Ну, неприємний прогноз. Страшно. Що вже зараз має робити держава, аби мінімізувати кількість жертв індійського штаму? Ну, от, наприклад, чи варто зараз продовжувати згортати ковідні відділення? Можливо, варто тимчасово закрити кордони країни? Давайте дивимось реально. Закриття кордонів нікого не спасло ні на британському, ні на інших. І це є нереально. Ми не зможемо себе, ми не є на острові. І навіть острівні держави, ви бачите, по Австралії однаково занесення стається. В тому плані це не є підхід однозначно. Щодо готовності в реагуванні при зміні епідемічної ситуації, комплекс заходів абсолютно коректний, достатній на тому рівні небезпеки, який існує для держави, був озвучений в дискусії на засіданні в РНБО під головуванням секретаря РНБО. Це достатньо серйозний рівень. Так, ви брали участь у цій нараді, я поясню глядачам. Так, так, я робила там доповідь. І можу сказати, що той комплекс заходів, який був розроблений, він є коректний по даній ситуації. В разі зміни ситуації будуть внесені додаткові заходи. Пані Наталі, останнє питання, дуже коротко попрошу відповісти. Індійський штам – це ж навряд чи остання мутація коронавірусу. З наукової точки зору, чи треба чекати на нові мутації вірусу, чи стане він ще більш агресивним? І от з якою періодичністю ці мутації відбуваються? Чого нам чекати восени, наприклад?
Зразу скажу, до осені далеко, що станеться це швидше. І вже сталося, тому що ми маємо Дельта плюс, і мутації будуть, а направленість мутацій буде визначатися цілим комплексом ознак популяційних нашого виду Homo sapiens людей. І, зокрема, це буде визначатися рівнем проепідемічування, рівнем популяційного імунітету. Дякую вам за цю бесіду. Епідеміолог, доктор медичних наук Наталія Виноград відповідала на мої питання.